сьогодні депутатська фракція «Народний фронт» у повному складі звернулася з заявою про вчинення кримінального правопорушення до генерального прокурора пана Шокіна, до голови Служби безпеки України пана Наливайченка з вимогою розслідувати факт конституційного перевороту 2010 року та подальші дії щодо узурпації влади відносно окремих суддів Конституційного суду України, які в 2010 році з порушенням Конституції підмінили текст Конституції, що призвело до узурпації влади в країні. Крім того, цих звернень до Генерального прокурора, до голови Служби безпеки України, Народний фронт вимагає розслідувати факти вчинення кримінального правопорушення з боку колишнього голови адміністрації Віктора Януковича, пана Льовочкіна, який сидить в парламенті. В цих зверненнях ми вимагаємо відкрити кримінальне провадження за фактами вчинення державної зради, винесення неправосудного рішення. І ми вимагаємо від Генерального прокурора, від голови Служби безпеки України провести повне всебічне розслідування цих обставин, допитати, в тому числі і пана Льовочкіна, і інформувати публічно про хід розслідування. Ми переконані, що Генеральна прокуратура, Служба безпеки України має надати цим фактам об'єктивне і всебічне розслідування. Це буде своєрідний тест для Генеральної прокуратури і Служби безпеки, чи готово воно розслідувати ті резонансні злочини колишнього режиму, які у всіх на вустах. У мене в руках заявлення, підписане на Генерального прокурора. Наша фракція послідовательно виступає за привлечення до відповідальності всіх негодяїв, будь то депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, будь то люди, які уничтожали Майдан, будь то правительство Януковича Азарова, яке грабило нашу країну. Поэтому мы требуем от Генерального прокурора принять все необходимые меры для того, чтобы привлечь к ответственности тех лиц, которые принимали явно незаконные решения, создали возможность узурпации власти для Виктора Януковича, который привели к дальнейшему к расхищению нашей страны и убийству людей на Майдане, а в конечном итоге к началу войны с Российской Федерацией. Будет створена тимчасова слідча комісія у Верховній Раді. Завдання тимчасової слідчої комісії – розслідувати дії Конституційного суду, конституційних суддів, прокуратури щодо злочину, вчиненого Конституційним судом, і наповнення Януковича в неконституційний спосіб повноваженнями, на які Конституція не передбачала статус його як президента. Сьогодні постанова про створення тимчасової слідчої комісії підготовлена, надіслана фракції для подачі своїх кандидатур до цієї тимчасової слідчої комісії. Сподіваюся, що на цьому тижні Верховна Рада прийме відповідне рішення.